стоять із плакатами та співають гімн. 70 людей долучилося до мирної акції протесту проти московського патріархату у Тернополі. Сертифікати, за які можна придбати продукти та одяг, роздають переселенцям. Як їх отримати? За українську національну позицію дев'ятикласнику Марку Лавріну, який робить міні-електростанції для захисників, вручили посвідчення волонтера. Десять людей зібралися біля кафедрального собору Віри, Надії, Любові та матері Софії. Серед них – представники громадських організацій та студенти. У цих будівлях цієї церкви, інших церков говоряться російські наративи. СБУ вже неодноразово знаходили різні матеріали, які заперечують про існування України як незалежної держави, які містять ксенофобські та людиноненависницькі тезиси. Це видання російських авторів, це російські видавництва. В тому числі СБУ вже знайшло такі матеріали і на Тернопільщині, зокрема в Почаївській лавді. Під час акції збирали підписи, щоб заборонити діяльність церкви Московського патріархату у Тернополі, каже співорганізаторка Уляна Бурак. За її словами, петицію з підписами спрямують до міської ради. Аби викорінити будь-яке московське зло, будь-які московські інституції, які ще існують на теренах нашого міста, на території нашої держави, ось тому, що молодь вже втомилася. Долучилася до акції тернополянка Софія Савчук. Ми прагнемо, щоб московський патріархат зникнув з нашої країни, адже в нас є своя нація, своя держава, і в нас все повинно бути українське. Це стосується і мови, і релігії, і всього. Тернополянин Андрій Михайловський каже, що приєднався до протесту через повномасштабну війну, яку розпочала проти України Росія. У мене багато друзів на війні зараз. Безпосередньо захищають Україну. І, можливо, мене би тут не було навіть, якби не мої друзі і не мої побратими. І в мене є певний обов'язок перед ними. Ну, якщо я не можу піти на війну і ніхто мене не бере, то я буду тут тоді. Поки триває протест, парафіяни церкви Московського патріархату збираються на вечірню службу. Називати свої імена люди відмовляються. На запитання, як ставляться до акції, відповідають так. Якщо крикнути 100 разів «Геть московського попа», то ну, в чиїсь свідомості хіба щось поміняється? Не так швидко. Є якась роз'яснена робота має бути, може чиїсь діти виростуть, щось зрозуміють. А хто в 30 років вважав себе правий, тому що ну був така ситуація була в Україні. Ви мені скажіть, хто винен у війні? Ну, все. Росія винна, Росія напала. Все, а що тут такі питання? Ну, то... Нема МП, читайте статут. Ми поспілкувалися із священником Тернопільської єпархії Української православної церкви Московського патріархату Андрієм Вараницею. Я в цій вірі родився, мене хрестили, я не буду міняти капелюха кожен раз, якщо буде мінятися влада. Я підтримую думку владики Онуфрія нашого. Як ви ставитесь до Росії, нічого не можу. До дії Росії зараз? Негативно ставлюся, тому що це біль моїх односвячанів, біль цієї нашої держави. За правопорядком під час акції стежила поліція діалогу. Кажуть, порушень не було. Що там сталося? Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. У приміщенні соціально-спортивної школи фонду «Реал Мадрид» утворилася черга. Тут переселенці чекають на видачу сертифікатів на суму 500 гривень на придбання необхідних речей. Сюди з донькою прийшла харків'янка Наталія Боваревич. Жінка в Тернополі живе від січня. Розповіла, що планує придбати. Продукти, може якісь, там, може навіть іграшку чи хімію битову. Я дізналася з групи в Вайбері Тернопіль ВПО. І тому я тут. Отримує сертифікат жителька Херсонщини Наталія Березовська. Каже, виховує дитину з інвалідністю. Коштів немає, ну, да? І от чекаєш, поки переоформимо всі дитячі, поки переоформимо всі ВПУ. І це просто ну, помощ колосальна. Я піду дитині, візьму памперсів, я візьму дитячого харчування, я візьму йому пюрешок, йому візьму ну, те, що треба. Тернопіль – друге місто, в якому вручають такі сертифікати. Їх можна використати в одній з мереж супермаркетів, розповіла координаторка проєкту в Україні Тетяна Єднаковська.
є багато людей, які там, допустимо, алергіки, які не можуть ті запропоновані продукти, які раніше видавали, вони їм не підходять. Тут це дуже важливо, тому що вони можуть обрати те, що дійсно їм потрібно. У нас практично на кожне місце це біля 500 сертифікатів. Тому сьогодні буде, ми, звичайно, не зможемо роздати сьогодні всі сертифікати, але на протязі цього тижня ми будемо роздавати, щоб також ми не хочемо, щоб для людей це було велике скопичення людей. Координує проєкт в Іспанії Марко Скатоні. Цей проєкт фінансується мерією Мадриду. Фінансування виділено у розмірі 400 тисяч євро. Проєкт розрахований на один рік. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини. Тернопіль. У Тернополі попрощалися із військовослужбовцем Михайлом Сидораком. Він загинув 2 квітня на Донеччині. 8 квітня йому мало б виповнитися 42 роки. Михайло був навідником аеромобільного батальйону. Чоловік пішов на фронт у січні, каже його хрещений батько Василь Попівняк. З тої хати пішло 2 брати і внук. 3 з одної хати на фронті. І жінка 4. Був чемний. Роботячий хлопак, розумів, що всім мав поняття в роботі, поважав родину всіх і всіх. Спокійненький був, бо я його до хресту тримав, то мій похресник. Михайло Сидорак працював електрослюсарем на фірмі, яка займається ремонтом електродвигунів. У колективі Михайла поважали, каже його колега Віталій Федуник. Це було буквально в січні. Він прийшов, і при тому, що у людини хвора мати, 2 дітей, дружина також військово зобов'язана, брат воює від початку. Він прийшов і каже: хлопці, я йду воювати. Мені 22 роки, от нещодавно виповнилося. Приблизно стільки часу я і знаю Михайла Богдановича. До чого б він не брався, у всьому в нього все вийшло. В колективі його надзвичайно поважали. Ми особисто його надзвичайно, я особисто поважаю, і це надзвичайна втрата. Старший брат Михайла Сидорака Роман уже рік воює на фронті. Каже, до повномасштабного вторгнення разом з братом працювали та жили. Воювали брати на різних напрямках, розповідає Роман. На Запорізькому напрямку, син на Одеському напрямку, на Херсонському точніше. А Михайло був в Житомирі, його на Бахмут кинули. Це саме гарячіша точка, де саме гірше є. В понеділях переважно дзвонювалися. Ну, інші на прошлій неділі дзвонив, така, все нормально, що це. Йду на обід з учені. І отаке. Ну, був добрим братом, був щирим, люблячим, і дітей, і жінку любив, працьовитий, майстер був великий. Весь час разом і на роботі працювали, допомагали один одному. У домі Почалі в Тернополі родичі, друзі, колеги, знайомі віддали шану бійцю. Після панахиди прощання продовжили в селі Глядки, звідки родом Михайло Сидорак. Там його і поховали. У загиблого залишилася мама, дружина, син та донька. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У волонтерському штабі десантно-козацького рою в Тернополі прийняли у волонтери 9-класника української гімназії Марка Лавріна. Це наш, дівчата, наймолодший волонтер, якому 14 років. Ви знаєте, що він хлопцям 95-ту бригаду зробив зарядний пристрій, який дуже потрібний там хлопцям на сході, особливо розвідці. І вже маємо закази для нього, і 28-ма бригада, і багато інших хочуть, щоб ті пристрої було. Мені дуже приємно, що діти долучаються до волонтерської роботи. Я хочу тобі, як наймолодшому волонтеру, вручити наше посвідчення. Ну, це його з гордістю. Я тобі дякую за твою таку українську національну позицію. Дай тобі, Боже, багато років життя. Дякую тобі, друзі. Дякую. Для того, щоб допомогти Маркові, волонтери оголосили збір деталей та матеріалів, необхідних для виготовлення портативних зарядних пристроїв. Ми для твоєї роботи, бачиш, тут є багато вже тих штук, що ти робиш. Помагаємо, чи можемо. Так що, маєш нову роботу. Йдемо зі мною, я ще тобі покажу, що тобі все передав. Дивись, що тут тобі підходить.
Бачиш, тут може плати, які підійдуть, щось тут подивишся, щось вибереш собі, так як майстер, то ще тобі отакі невеличкі для твоєї роботи подарунки. Марко не тільки працює над технічними розробками, а й допомагає у волонтерському центрі, розповідає Володимир Мосейко. Добрий день. Ой, привіт, Сонечко. Які у мене на сьогодні завдання будуть? Ой, нас багато справ сьогодні. Знаєш, зарані чоловіки старші, нас трошки працюють. То ти будеш нині самий старший, не самий бойовий. Договорилися? Добре. То пішли. Тут Завітій нам передав яблука для хлопців, але щоб їх передати, нам треба обов'язково їх перебрати. Це, бачиш, є гнилі, ми їх окремо мусимо забрати, бач. А є в'ялі, то ми їх візьмемо, посушимо і буде сушення на компот. Допомагати до волонтерського центру ходить перед початком занять у школі, каже Марко Лаврін. Я приходжу сюди, бо я знаю, що ми тут в тилу маємо робити все, щоб військовим було комфортно там, поки вони захищають Україну і мали що поїсти. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Гравці футбольного клубу «Нива Тернопіль» готуються до першої гри після зимової відпустки. Сьогодні це роблять на майданчику зі штучним покриттям. Під час тренувальних зборів підписали контракти з кількома гравцями. Один із них – Максим Тяпкін. Розповідає, до «Ниви» перейшов з черкаської команди «ЛНЗ». З нею команда зіграє перший матч після зимової відпустки. Це гра для нас дуже важлива. Команда «ЛНЗ» дуже добра, якісна, але ми готуємось і будемо давати дуже гарний бій, і тому це буде нелегка для них прогулянка. Я сюди потрапив приблизно 2 місяці тому, і за цей весь час до мене відносяться дуже таки добре. Мене прийняли тут відразу, не було якихось там поглядів кривих чи щось таке. Відразу приступив до тренувань, відразу приступив до роботи. Про атмосферу в команді розповів її капітан, воротар «Ниви» Максим Механів. Атмосфера, я би сказав, дуже така емоційна. Всі чекають чемпіонат, чекають перші гри, вже всі скучили за футболом. То, що погодні умови трошки не дозволяють нам тренуватись на хороших полях. Але я думаю, що це не є така проблема, зараз всі так готуються і налаштовуємося на дуже хороший, позитивний результат в першій грі. Виконувач обов'язків головного тренера футбольного клубу «Нива Тернопіль» Сергій Задорожний каже, підготовку до весняної частини сезону розділили на 3 етапи. Перший пройшов в Тернополі, другий у Львові і третій тут вже теж на місці, тому що треба було вже привикати до пристосуватися, прилаштуватися до полів живих. Ось тому ми вже третій заключний збір працювали тут. Ось команда, я рахую, що підготовилась нормально, добре фізично готові. Ось тому з нетерпінням чекаємо суботньої гри. Ось зараз, бачите, такі погодні умови, що ми то з живого пригаємо на штучний майданчик, бо там у нас на базі вода стоїть. Ми ж в чемпіонську групу зайшли вже з очками. У нас, на жаль, там 3 очки, там у лідерів там по 16. Ось тому нам важкувато буде туди залізти, але ми будемо намагатися. Ми не будемо дивитися в турнірну таблицю, ми будемо кожен матч намагатися грати на максимумі, перемагати. Матч з черкаським ЛНЗ запланований на суботу 8 квітня. Гра розпочнеться о 13:30, розповів Сергій Задорожний. За його словами, матч відбудеться без вболівальників. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.